Тривога за майбутнє, розгубленість – це абсолютно нормальне почуття, коли є соціальна невизначеність і політична напруга. Вам може бути важко сконцентруватися на конкретних справах та виконанні буденних задач. Як справитись з таким станом і вберегти своє здоров'я, радять лікарі-психіатри. Серед порад – зрозумійте свої почуття, а саме прислухайтесь до своїх почуттів і, головне, не бійтеся їх. Розуміння своїх почуттів дає змогу якнайшвидше шукати шляхи відновлення душевної рівноваги. Намагайтеся зберігати критичність мислення, намагайтеся не емоційно, а інтелектуально оцінити ситуацію, будьте максимально уважними та сконцентруйте увагу на тому, що ви можете корисно робити. Підтримуйте зв'язки з близькими. Неважливо, чи поділяєте ви політичні уподобання. Ви можете поговорити про них пізніше, коли знизиться напруга. Не позбавляйте один одного підтримки, не відмовляйте один одному в увазі і доброму слові. Крім того, спокій і рівновага гарантовано підтримуються, якщо у людини є чим зайнятися, особливо, якщо це заняття потрібне і іншим людям. Вчасно їжте і відпочивайте вночі. Обов'язково снідайте, вживайте побільше сезонних овочів та фруктів. Нічний сон дає змогу відновити сили, позитивно відображається на самопочутті. Якщо ви не здужуєте, зверніться за медичною допомогою, не запускайте хворобу. В стресі організм використовує свої ресурси швидко і його потрібно підтримувати. Якщо ви ще не обрали свого сімейного лікаря, терапевта чи педіатра, зробіть це. Майже у всіх обласних центрах сьогодні працюють підрозділи психологічної кризової служби. Інформацію можна уточнити за телефоном, який ви бачите на екрані. Крім того, цілодобово працює телефон довіри для підтримки тих, хто перебуває в кризовому стані. Психічне здоров'я важливе. Бережіть себе та своїх близьких. Вічне випромінне лампадою світло, як промінь народної мудрості цілительства, завдяки чому заснована Божа аптека, яка розташувалася на території Свято-Іверського чоловічого монастиря. Цього року Божій аптеці виповнюється 15 років і створена вона з благословіння владики Діодора. Круглий рік в скиту монахи збирають трави, збори, настойки, соки, краплі, мазі, з яких допомагають людям боротися з такими недугами, як кір, грип, психічно-нервові розлади, серцево-судинні, онкозахворювання. Як розповідає лікар-фітотерапевт Людмила Ковалишина, з моменту заснування Божої аптеки, яка працює тут, кожен створений в аптеці препарат заслуговує на окрему увагу. Вот у нас здесь есть маточкино молочко. Наши пчелки находятся на скиту. И благодаря усилиям отца Алексея, это маточкино молочко попадает к нам сюда. И маточкино молочко можно принимать и взрослым, и детям. Специальная рекомендации написаны на бутылочке. Еще у нас есть очень хорошая настоечка общеукрепляющая, которая помогает людям справиться с иммунодефицитами различной этиологии. И также я бы посоветовала всем, кто уже заболел, принимать живицу на оливковом масле. Живица на оливковом масле не только укрепляет иммунитет, справляется с гриппозными состояниями, а также помогает при заболевании желудочно-кишечного тракта. Створена в Божій аптеці противаглиста настоянка, стверджує Людмила Ковалишина, не залишає шансів паразитуючим елементам на розвиток в організмі і провокацію небезпечних захворювань. В Божій аптеці також по праву пишаються маслом чорного кмину відмінної якості. Существує два види масла. Масло для дітей і для взрослих. И это масло помогает справиться и с гриппозными заболеваниями, и с заболеваниями глистными, и с заболеваниями желудочно-кишечного тракта, а также способствует тому, что укрепляются сосуды. Особлива ж гордість завідувачої Божої аптеки – запатентований в Київському інституті раку протипухливний препарат, з яким лікар працює вже понад чверть століття. Ця настоянка рекомендується людям з онкозахворюваннями. Всі трави настоюються на соці каліни і на свіжій витяжці із кори берізи і чаги. От в чому його ексклюзивність, що свіжа витяжка, не засушені трави, а іменно свіжі, і на соці каліни.
Як розповідає лікар-фітотерапевт Людмила Ковалишина, в Божій аптеці на території обителі вона консультує всіх бажаючих по середах і суботах з 11 ранку за попереднім записом. На допомогу пацієнтам всі збори, які орієнтовані на те, щоб піднімати імунітет, відновлювати шлунково-кишковий тракт, очищати судини і боротися з паразитуючими інфекціями. Всі гроші йдуть на потребу монастиря, який продовжує будуватися. У самій же цілітельки є задумка відкрити при монастирі курси фітотерапії для практикуючих медиків. Людмилі Ковалишиної дуже хочеться, щоб секрети цілительства травами самої природи передавалися з покоління в покоління, удосконалюючи і примножуючи народну мудрість.